І цими ж вихідними миколаївський футбольний клуб «Миколаїв» зустрівся із Чернігівською «Десною» в матчі першої ліги Кубку України з футболу. Чим завершився матч та які недоліки гри були в нашої команди, розповів головний тренер МФК «Миколаїв» Руслан Забранський на післяматчовій прес-конференції. Перший матч нового футбольного сезону розпочався для миколаївської команди невдало. Гості команди «Десна» вже на другій хвилині матчу відкрили рахунок. Другий гол, також в наші ворота, залетів на 41-й хвилині. Миколаївським футболістам так і не вдалося відігратися, тому гра закінчилась з рахунком 0-2 на користь гостей – Чернігівської «Десни». Невдалий початок нашої команди у сезоні пояснював наставник миколаївських футболістів Руслан Забранський. Хотілося якби по-другому. Начать чемпіонат і готувалися тому, щоб дати бой Чернігову. Ми розуміли, що команда усилилась хорошими футболістами. Двоє з них я хотів пригласити в Миколаїв, але вони проїхали через Миколаїв, поїхали в Чернігов. Як повідомив головний тренер миколаївської команди, однією з головних причин програшу нашої команди є суттєві кадрові проблеми. Майже повна надії здатність лінії захисту, адже двоє миколаївських футболістів покинули клуб, а ще один захисник ще й досі травмований, та брак гравців лінії нападу. Через це і були пропущені два м'ячі. Мабуть, ці два гола як-то не з хорошої сторони повлияли на команду і не так летіли відігруватися, як хотілося б і як вони можуть, наші футболісти. Олександр Приходько, тренер Чернігівської «Десни», задоволений грою своїх підопічних. Однією з причин називає поповнення лав команди новими кваліфікованими футболістами. Додавалися нові виконавці, тому, мабуть, більш якісно ми цю гру зіграли, ніж ту, де проіграли в Миколаєві, створили достатньо острих голевих моментів. Ну і радую, що дійсно реалізували, і я думаю, голи вийшли красивими. На даний час у турнірній таблиці футбольний клуб «Миколаїв» займає передостаннє місце. Та, як запевняє тренер нашої команди, це тільки початок. Команда активно тренується. А вже днями до Миколаєва приїде кілька футболістів на огляд, які, можливо, зміцнять команду. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини.